Мої вітання. В ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Анна Герман та Ольга Рибак. Про те, чим запам'ятався четвер, 24 березня, далі. Вода – якнайзаповітніша мрія. На Хмельниччині селяни страждають через обміління криниць. Будівельні схеми обласної поліції. Або чому на землі відомства облаштовують платну автостоянку. Новини спорту. Дві хмельницькі команди зіграють на відкритих міських змаганнях з регбі-7 у Києві. Найзаповітніша мрія – вода. Ледь не у кожному селі краяни скаржаться на обміління криниць. Щоправда, наприкінці зими води трохи побільшало. А от чи надовго – не знає ніхто. Адже прогнози на найближче літо не надто втішні. Синоптики говорять про чергову посуху, екологи – про майбутню величезну проблему. Покажіть, да. Подивіться, ваше піввідро. Ми у селі Іванківці Хмельницького району. Тут більше 200 дворів, та майже у кожному своя криниця. І майже у кожній не вистачає води. Навіть зараз, на початку весни. Водички не було. Не було все літо, не було всю осінь, і не було взимку, аж от тільки що пішли дощі. Ось. І трошечки вода появилася, і всі стараються зранку бігти, набрати ту відерку води, потім неможливо. Без снігу, без дощу та з більшою від норми річною температурою. Посушливий період на Хмельниччині, як і в Україні загалом, триває вже 4 роки та має вкрай неприємні наслідки. Обміліли не лише річки та ставки, а й підземні джерела. Фахівці говорять про безпрецедентну посуху та про те, що проблема сама собою не розв'яжеться. Тут, звісно, рецепт тільки один – відновлювати ті свердловини, які законсервовані, це треба їх робити розконсервацією і відповідно робити по селу водопроводи. У Іванківцях з цього приводу тільки розчаровано констатують. Перед кожними черговими виборами до місцевих рад ледь не кожен кандидат у депутати обіцяє розв'язати питання з омріяним водогоном. Але віз і нині там. У нас же ж йде Чернелівський водогін попри село. Можна було би туди підключитися, якби хтось з цим зацікавився. Ми б люди там так само помогли би, чим треба. Нестача води особливо відчутна у нових криницях. А от ті, що викопані багато десятиліть тому, зараз хоч і частково, але наповнені водою. Наприклад, ця іванківська криниця загального користування з'явилася тут ще на початку ХХ століття. У Іванківцях її називають «золотенька». Щоправда, до вечора води і тут меншає. А як всі приходять по воду, то й нема води. Так, як в 6 часов станеш, то ще набереш відро чистої, раніше було. Поки пересічні краяни бідкаються, посадовці нарешті вирішили влаштувати інвентаризацію всіх артезіанських свердловин Хмельниччини, аби зрозуміти, що і де працює, кому належить та чи може стати у нагоді громаді. Світлана Русіна, Володимир Саприкін з Хмельницького району для інформаційного випуску. Стоянка для своїх в обласному центрі на майбутній автостоянці обласного управління Нацполіції взялися заробляти. Йдеться про земельну ділянку на колишньому співочому полі, яку міська влада передала у постійне користування правоохоронному відомству ще 3 роки тому. Та на облаштування автостоянки правоохоронцям уже кілька років держава не виділяє грошей. Тож нині ті знайшли золоту середину. Подробиці – далі у сюжеті. Цю ділянку площею 1500 квадратних метрів у 2013-му Хмельницька міська влада передала у постійне користування обласному управлінню тоді ще міліції. Цільове призначення – будівництво безкоштовної стоянки для службового транспорту. Роботи вдалося розпочати лише у січні цього року, а разом з тим і продаж паркомісць. Власник цього центру продажу – Олег Федаш. Раніше нам вже доводилося спілкуватися з ним на іншому будівельному об'єкті. На підставі чого ми маємо купити? Льона, де? Огонь. Якщо це є об'єкт, я хочу купити. На підставі чого? У вас є дозвільні документи? Не тільки ми. Зараз вам дозвільні документи. Ну, значить, так. Територію будівельного. Сьогодні ж цей серйозний чоловік вже співпрацює з правоохоронцями, а саме займається будівництвом відомчої автостоянки. Обласне поліційне управління 3 роки не отримувало державних грошей на капітальне будівництво, тому довелося шукати інвесторів. І фірма Олега Федаша – єдина, хто погодився інвестувати гроші в цей об'єкт, та ще й на невластивих для забудовника умовах. Забудовник бере
любу земельну ділянку, ну, для її подальшої забудови, да, тобто там будинок, там від 2 до 5%. На даний момент УВД захотіло 20. А вам які зазвичай? Ну, розумієте, на даний момент якби на підприємстві працює багато працівників, і тому якби легше заробити підприємству якусь невеликий відсоток, але заробити, і людям будуть теж робочі місця збережені. Наразі і забудовник, і замовник мають усі документи і діють відповідно до букви закону. Нас перевіряло ДАБІ наше місцеве, от, про те, що всі роботи виконуються згідно декларації нульової, тобто про підготовчі роботи. На сьогоднішній день проєкт стадії розробки, тому Д1 не береться декларація на початок будівництва, тому що ми ще перевіряємо, як що можна зробити, щоб було розташовані скільки, ну, точна кількість паркомісць. Згідно з містобудівними умовами, на цій сучасній стоянці запланували 95 місць. 20 з них за угодою займе відомчий транспорт. Правоохоронці переконані, що це гідні умови, адже без державного фінансування побудувати на захаращеній землі стоянку було б неможливо. Собівартість одного паркомісця на даний час буде орієнтовно десь 50 тисяч. Чому? Тому що парковка будується сучасно. Це сучасні засоби контролю, сучасні засоби відеоспостереження, плюс сучасні матеріали. Я рахую, що ми поступили правильно. Варто зазначити, 1500 квадратних метрів залишається у власності обласної поліції. Проте на забудовника покладено виплату усіх податків. Закінчити будівництво планують у другому кварталі цього року. Надія Драганчук, Михайло Гаврух для інформаційного випуску. Нацбанк запускає нову купюру номіналом 500 гривень. З 11 квітня вона уже з'явиться в обігу. Нові банкноти з портретом Григорія Сковороди матимуть удосконалену систему захисту. Оновлена купюра замінить зношені і пошкоджені гроші, а згодом вони будуть повністю вилучені з обігу. Втім, найближчим часом українці зможуть одночасно розраховуватися банкнотами номіналом 500 гривень зразка як 2006, так і 2015 року випуску. Ми продовжуємо подільську панораму. У другій частині інформаційного випуску дивіться про таке. Спільно подолати туберкульоз. 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з недугою, до вивчення якої долучилися й подоляни. Про центр землі у Хмельницькому. Подільський культурно-просвітницький центр імені Миколи Реріха організував фотовиставку «Тібет. Шлях на Кайлас». Новини спорту. Дві хмельницькі команди зіграють на відкритих міських змаганнях з регбі-7 у Києві. На Хмельниччині все частіше порушують право інтелектуальної власності. Вже цього року відкрито 16 кримінальних проваджень щодо незаконного використання торговельних марок, фірмових найменувань, порушення авторських прав. Це і підпільні цехи, і фальсифіковані продукти, і контрабанда. Представники влади торговельної сфери, правоохоронці краю, зібралися, аби обговорити важливість та шляхи розв'язання проблеми. Виявляється, реалізація всіляких підробок – доволі прибуткова справа. Однак порушники прав інтелектуальної власності можуть і дорого за це поплатитися. Суть злочину полягає в тому, що особа, яка здійснює свою господарську діяльність по реалізації продукції із незаконним використанням знаку для товарів і послуг, не визнає своєї відповідальності через те, що не усвідомлює, що даний знак може бути зареєстрований іншою особою. У випадку неприпинення розповсюдження товарів із незаконним використанням торговельних марок, власник або повноважена на те особа залишає за собою право звернення до правоохоронних органів з метою відновлення порушених прав та відшкодування за подіяний збір. Часто й самі товаровиробники не переймаються реєстрацією власного товарного знаку, винаходу чи торгової марки. Коли до нас приходять підприємці, переважно представники малого і середнього бізнесу, з якими ми працюємо в регіоні, перше питання, яке ми задаємо їм при допомозі виходу на ринки Європейського Союзу, чи маєте ви зареєстровану торгову марку, чи маєте ви зареєстрований торговий знак. І більшість з них задають питання, а для чого нам це потрібно? Люди мало розуміють те, що це може бути і є сьогодні тим самим активом, на який треба розраховувати і зважати, який може передаватися по наслідству, який також може бути виражений у грошовому еквіваленті. І на які треба звертати увагу.
А що вже казати про тіньову економіку, де підпільним підприємцям, так би мовити, якраз не на руку така реєстрація. Тому нині важливо, аби й споживачі змінювали ставлення до придбання підробок, поважаючи права інтелектуальної власності, і враховували можливі ризики і наслідки купівлі контрафактних товарів. Про допомогу малозахищеним – наш наступний сюжет. Хмельницька міськрада виділила кошти на закупівлю продуктів першої необхідності для одиноких хмельничан і хмельничан поважного віку. Так звані продуктові набори можна отримати у міському територіальному центрі соціального обслуговування за умови, якщо місячний дохід не перевищує 1300 гривень. Пані Тетяна і пані Валентин до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування звертаються не вперше. Допомога, кажуть, на жаль, сьогодні зайвою не буває. Тим паче, що пенсії ледь вистачає на прожиття. В мене є соціальний працівник Полякова Наташа. Вона приходить до мене два рази в тиждень, вівторок і в п'ятницю. І вона мені розтолкувала за ці набори. Жінка попросила, щоб пайка забрати, і я вже її послухала, вже пішла вже... Як по сусідстві, бо я теж хвора людина, я теж тут стою на обліку, тут дуже гарний колектив, тут дуже гарне відношення і тут дуже гарно обслуговують. Я получаю пенсію 1200. Аби отримати такий набір продуктів, необхідно звернутися в міське управління соцзахисту. Щоправда, лише тим, у кого доходи становлять менше 1300 гривень у місяць. Ксерокопія паспорта, потім інфекційний код. Ваша пенсія сьогодні складає яку суму? 1262 гривні. Міська влада виділила нам 600 тисяч для надання допомоги продуктовими наборами мешканцям міста. На сьогоднішній день до нас звертаються малозахищені люди. Це люди, які отримують мінімальні пенсії. У нас положення прописано, це 1330 гривень. Тобто люди, які отримують до цієї суми, які є одинокими і перебувають в складних життєвих обставинах. Тобто це є люди похилого віку і інваліди. Вартість пайка, до якого входять олія, крупи, печиво – 200 гривень. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Причиною відсутності 93 дітей у Чорноострівській школі, що у Хмельницькому районі, стала вірусна інфекція. Такі попередні висновки зробили тамтешні лікарі. Як повідомив голова Чорноострівської селищної ради Михайло Дзісь, наразі фахівці санепідемстанції відібрали зразки для лабораторних досліджень. Але вже зараз медики впевнені – йдеться не про отруєння, а про вірусну інфекцію. Масового отруєння в Чорноострові немає. Є вірусна інфекція, яку зараз уточнюють визвану мною працівники санепідемстанції, визвана лабораторія, взяли сміви, і ці зараз результати аналізів будуть готові десь завтра, цими ближайшими днями. Але мікробної там чи інфекційного зафрування іменно так не вірусно зараз немає. Пізніше всього буде через пару днів точно знати. Але клініка і захворювання дітей поступове, це не масове зразу, не в один день, поступове захворювання дітей показує то, що і тим більше, що діти зверталися мало до педіатра, до лікарів, 10 дітей в понеділок, 7 дітей в вівторок, ці дні теж невелика кількість дітей. Є просто або сезонне захворювання на ОРЗ, там яке вірусне захворювання, наслідується, може, ротовірусна інфекція. І ця причина. Спільно подолати туберкульоз – таке гасло Всесвітнього дня боротьби з цією недугою, який відзначаємо 24 березня. Дата не випадкова. Понад півтори сотні літ тому німецький вчений Роберт Кох відкрив мікобактерію – збудника хвороби. До наукових відкриттів у цій галузі медицини долучилися й українські вчені-фтизіатри, серед яких і наш земляк із Донеєвеччини – академік Теофіл Яновський. І хоч медицина за цей час опанувала новітню практику діагностики та лікування інфекцій, фахівці переконані, найкраща профілактика туберкульозу – міцний імунітет і раннє виявлення. Про зусилля подільських медиків – далі в програмі.
Україна вже не перший рік у вогні епідемії туберкульозу. Щодня лише в нашій області інфікуються в середньому 2 людини, і щотижня йдуть із життя 3 хворих. Вперше за багато літ зросла захворюваність серед дітей. На обліку у медзакладах краю 19 юних подолян. Основна причина – недостатнє обстеження дітей методом туберкулінодіагностики та відсутність вакцини БЦЖ. Досить невеликий процент було щеплено цією вакциною. Все-таки вважається, що вакцинування на 20-40% зменшує захворюваність туберкульозом у дітей. У нашій області зареєстровано понад 800 хворих на відкриту форму туберкульозу. Кожен із них упродовж року може інфікувати до 20 людей, адже в одній краплині харкотиння міститься до 2-3 мільйонів мікобактерій, а за добу недужий виділяє їх мільярди. Враховуючи головний шлях передачі – повітряно-крапельний, можна лише здогадуватися про ймовірні наслідки для тих, хто опиниться поруч – на вулиці, у транспорті чи в закритих приміщеннях. Щоб опанувати загрозливу ситуацію, ВООЗ у минулому році провела тест-дослідження, у якому взяла участь і акредитована лабораторія 3-го рівня обласного диспансеру. Висновки медиків приголомшують. В Хмельницькій області серед вперше виявлених 23,8 хворих, які вперше заболіли стійкою формою туберкульозу. Значить, цей штам уже ходить серед людей, і люди заражаються. В арсеналі медиків для таких недужих є ще 2 високоефективних препарати, які можуть врятувати організм від убивчої сили палички Коха. Але вживати їх варто з пересторогою. Хворий мусить чітко виконувати рекомендації ескулапів і не переривати процесу лікування. Інакше усі зусилля зійдуть на нівець. 58% по Україні хворіють стійкими формами. Це люди, які пройшли лікування, пройшли невдачне лікування, які відривались від лікування. І вже коли вони повторно поступили, то серед 100 людей 56-58 людей вже хворіли стійкими формами туберкульозу. І, значить, більш тяжкою патологією, розширеною резистентністю. Щоб вилічити одного такого хворого, необхідно порядка 10 тисяч доларів. Щоб запобігти недузі або своєчасно виявити її, потрібно бодай раз на 2 роки пройти флюорографічне обстеження легенів. Медики наголошують, одначе 2 такі процедури упродовж року цілком нешкідливі для організму людини. До подій небуденних. Фотовиставка «Тібет. Шлях на Кайлас», яку організував Подільський культурно-просвітницький центр імені Миколи Реріха. Подарунок усім, хто замислюється над теоріями світобудови. Експозиція унікальна і така, що надихає на роздуми. Прихильники східної філософії та екзотичних теорій світобудови вважають гору Кайлас, що в Тібеті, центром землі, через який проходить імовірна вісь Всесвіту. Це дуже енергетичне місце, куди дуже багато людей прагнуть піти для того, напевне, щоб усвідомити своє місце в цьому житті, щоб побудувати і організувати, спланувати, да, своє життя. Адже гори мають таку властивість по-іншому подивитися на життєвий процес. Тібетці називають гору Кайлас Кангрінпоче, що означає «сніжна коштовність». Поруч з Кайласом розташовані 2 озера, які люди також наділили містичними властивостями. Загадковості Кайласу надає і той факт, що на його вершину ще не ступала нога людини. Дуже багато було спроб зробити сходження. І останнє, в минулому році, експедиція із Іспанії вже налаштувалась, все підготувалась, але їм не дають це здійснити паломники, які туди постійно ходять. Буддійські паломники. Вони говорять, що гора Кайлас священа. А усе загадкове вабить людей, особливо із небуденною уявою. Організатори фотовиставки планують безкоштовні відвідини її для школярів і студентів міста Хмельницького та області.
У найближчу п'ятницю християни всіх конфесій краю зберуться у Хмельницькому для спільної ходи. У заході планують взяти участь Риму та греко-католики, представники Української автокефальної церкви, а також протестанти. Акція запланована на 18 годину біля костелу Христа Царя Всесвіту, що на вулиці Проспект Миру обласного центру. Віряни вирушать хресною ходою вулицями міста. Ми римо-католики. Буде в нашому храмі на виставці буде служба в 6 годин, і в 7 годин будуть виходити, йти до Селістри вниз на Зарічанську, і там будуть зустрічати нас браття греко-католики, приєднуватись православні, протестанти і всі-всі люди. Нагадаю, цьогоріч 25 березня – найскорботніший день для католиків та греко-католиків – Страсна П'ятниця. Саме цього дня за релігійним вченням помер розіп'ятий на хресті Ісус. Тож у п'ятницю віруючі згадують страшні муки праведного проповідника, котрий прийняв усі страждання задля спасіння людського роду, а ще дотримуються суворого посту та готуються зустрічати світле свято Воскресіння Христового. Хмельницький «Новатор» продовжує змагатися за медалі Чемпіонату України з волейболу серед команд вищої ліги. 25 березня в Харкові стартує другий тур фінального етапу змагань. Нагадаю, у першому турі «Новатор» набрав найбільшу кількість балів. Троє інших фіналістів опинилися в рівних умовах. На своєму рахунку вони мають два програші й один виграш. Перший матч у Харкові хмельничани проведуть із командою з Новоселиці Чернівецької області «Рудничок Колос». Триватимуть волейбольні баталії 3 дні. Хмельницькі регбісти вихідними зіграють у Києві. До столиці поїдуть 2 наші команди, аби перевірити власну готовність до Чемпіонату України. Вітчизняні змагання з регбі-7 стартують уже незабаром. На них хмельничани роблять головну ставку в цьому сезоні. Більше про плани наших регбістів дивіться далі. Evolution Sevens і регбійний клуб «Хмельницький». На відкритих міських змаганнях у Києві перед цими командами стоять 2 завдання – посісти перше і друге місця. Ми маємо підготуватись добре, тому нам треба, скажімо так, відчути плече друг друга на полі, пару комбінацій закріпити, скажімо так, ті, що ми розробили в тренувальному процесі. Evolution Sevens – це наша перша команда, всі надії на неї, вона буде приймати участь і захищати честь Хмельницької, Хмельницької області, в чемпіонаті України, а друга команда буде трошки пізніше виступати в вищому дивізіоні, так що поки що за старшими, скажімо так, вся надія на них. Перший тур Чемпіонату України з регбі-7 відбудеться через 10 днів у Львові. Наступний етап змагань запланований в Одесі, після чого вже стане зрозуміло, хто для нашої команди головний конкурент. Завдання стоїть 2 місце, це крок вперед по зрівнянню з прошлим чемпіонатом, але якщо у нас вийде обіграти ще одну команду, не будемо казати яку, то ми і першому місці будемо теж раді. Хлопців буду настраювати тільки на перемогу. На регбі-7 у цьому сезоні робиться головна ставка. У класичному виді наші спортсмени найсильніші. Змагання з регбі-15 відбудуться восени. Тоді ж заплановані і фінальні ігри молодших регбістів. Загалом останні 3 місяці цього року обіцяють потішити подільських прихильників регбі. Плануємо, як і в попередньому році, в Хмельницькому організувати Кубок дружби народів, але він буде проходити вже не по 7-річному регламенту, а по регбі-15. Запросити команди Польщі, Молдови, можливо, Чехії, Білорусі. Так само плануємо подати заявку на проведення одного з матчів Чемпіонату Європи з регбі-15. В прошлому році проводили, було дуже цікаво. На який матч поки що невідомо, бо жеребкування буде тільки влітку. У Києві разом із хмельничанами змагатимуться ще 6 команд. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. На цьому ми завершуємо подільську панораму. На все добре!